До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що у дворі багатоповерхівки на вулиці Слівенській горить автомобіль ЗАЗ «Віда Карго». Правоохоронці встановили, що внаслідок пожежі транспортний засіб знищений повністю, пошкодив вогонь і припаркований поруч автомобіль «Тойота Авенсіс». Поліцейські засували, що знищений пікап належить військовому Збройних сил України, а слідчо-оперативна група вилучила речові докази, які вказали на те, що причиною займання транспортного засобу став навмисний підпал. У ході розшукових заходів співробітники управління патрульної поліції спільно з працівниками району управління поліції та оперативниками СБУ в Тернопільській області затримали осіб, причетних до вчинення злочину. Ними виявилися двоє жителів Тернополя віком 54 та 56 років. Один з екіпажів патрульної поліції спілкувався з людиною, яка пересувалася комендантську годину, та чіткої відповіді, з якою метою вона пересувається, не могла чітко відповісти. Та помітно нервував. В месенджері Telegram було виявлено переписку з невідомою особою, яка пропонувала винагороду за скоєне діяння. Правоохоронці встановили, що фігуранти відгукнулись на оголошення про підробіток. Двоє мешканців Тернополя, використовуючи один з месенджерів, знайшли рекламне оголошення з гарного підробітку. Основною умовою це було підпали військових автомобілів на території міста. Відтак зловмисники відшукали відповідний транспортний засіб, облили його бензином та підпалили. Свої злочинні дії вони зняли на відео як доказ про виконану роботу. І в Телеграмі шукав по пошуках роботи якогось онлайн чи щось такого. І випадково на таке в якійсь групі, не пам'ятаю, натрапив. Типу, знайти машину і сфотографувати, скинути підтвердження, потім інструкції, як підпалити, і знову ж підтвердження. Рано встали. Пішли. Я влив бензину. Пішли додому, але він відправив, каже, що нема нічого. Ще пішов раз подивитись, щоб зняти чи як то. І там його затримали. Фігурантам оголосили підозру за частиною першої статті 114.1 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 8 років. Триває слідство.